Сакральне місце у самому серці Карпат, куди щотижня навідуються сотні людей у пошуках оздоровлення. Наступний репортаж із села Красника, що поблизу Верховини. Тут серед гір кілька років тому віднайшли джерело, назвали його іменем святого Пантелеймона. А не так давно і відкрили цілющу купіль. За розповідями місцевих, за цей час карпатська вода оздоровила багатьох вірян. Це треба робити з вірою. Це найперше помолитися перед окунанням. Після цього заходиш і три рази окунаєшся. Найчастіше на цей ритуал наважуються люди сміливі або ж ті, хто у пошуках оздоровлення. Вода у куполі з джерела святого Пантелеймона. Температура всього 8 градусів. Не можу дискутувати, підтверджувати або заперечувати там наскільки вона є цілющою. Надзвичайно бадьора вода. Прямо енергетикою так заряджає, що хочеться просто вийшовши з купелі стрибати. Почалася історія цього сакрального місця не так давно, років зо 5 тому місцевий священик занедужав. І якось йому наснився сон, в якому невідомий голос чітко вказав на місце, де б'є цілюща вода. Чую такий голос, що ти тут робиш? А я кажу, мене серце дуже болить, я прийшов прокапатися. І далі чую, іди вмийся в купальню, і тобі стане легше. А я кажу, в яку купальню? Ну, у вас біля церкви є купальня, іди вмийся, тобі стане легше. Я кажу, та нема ніякої купальні. Ну, як нема? І наполягає голос, іди подивися. Віднайшли джерело на закинутій галявині. Місцеві пригадують, раніше тут були корити для водопою худоби. Усе поросло травою і постійно стояла багнюка. Коли джерело розчистили, по воду почали приходити звідусіль. З тих пір, як побудували цю капличку, освятили її на честь цілителя Пантелеймона. Я знаю, за 2 роки, ну я не можу все сказати, але я знаю точно, що за 2 роки знаю 3 людей, які зцілилися тут. Спершу на місці, де б'є джерело, відкрили капличку, а торік облаштували купіль. Зробили це спільними силами, долучилися з пожертвами місцеві, допомогла фінансово і область у рамках конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. З того часу до джерела святого Пантелеймона навідується ще більше вірян, зазвичай у пошуках оздоровлення. Були і з хронічними бронхітами, були і осілювалися від різних пухлин, були так само, що там якісь метастази були в ногах. Усі свідчення про оздоровлення після споживання карпатської води чи купання в ній громада занотовує. Тим часом вода пройшла незалежну експертизу. За її висновками, вона одна з найкращих в Україні за лабораторними показниками.